Президента України у справах кримськотатарського народу, голова та члени Меджлісу кримськотатарського народу, представники дипломатичного корпусу, а також представники засобів масової інформації. Шановні народні депутати України, шановні гості Верховної Ради України, урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди відзначення 100-річчя проведення першого курултаю кримськотатарського народу оголошую відкритим.
Шановні гості, шановні присутні, шановні народні депутати України, зараз до слова запрошується Голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Просимо, пане Андрію, вас до слова. Вельмишановні учасники урочистого засідання Верховної Ради України, високодостойні панове президенти, високодостойні лідери кримськотатарського народу, шановні народні депутати України, високоповажні муфтії, шановні представники дипломатичного корпусу та міжнародних організацій, шановні співвітчизники. Ніде по всій Україні не зустрічали українського війська з таким ентузіазмом, з такими оваціями і з таким захопленням, як робило це населення Сімферополя. Всі вулиці були прикрашені квітами і переповнені публікою. Це цитата зі спогадів сотника армії УНР Бориса Монкевича про вступ українського війська на чолі з полковником Болбочаном у Сімферополь, який завершив звільнення Криму від російських окупантів 24 квітня 1918 року. У січні 18 року Кримська Народна Республіка, проголошена Курултаєм у грудні 17-го, була знищена, а Крим окупований російсько-більшовицькими агресорами. У Криму почався жахливий терор. Російські окупанти розстріляли лідера кримських татар Номана Челебіджихана, який намагався домовитися з ними про припинення бойових дій. Але вже у квітні 18-го року українська армія повернула на Кримський півострів мир та спокій, повернула волю усім корінним народам. Вражають паралелі між подіями столітньої давнини і сучасними подіями. Російська окупація Криму у 1918 році і сучасна окупація нічим не відрізняються. Тодішня і сучасна окупація – це страх, терор і залякування. Переслідуються українці і кримські татари. Тоді окупанти відразу жорстоко розігнали кримсько-татарський Курултай, а у сучасному Криму меджліс кримсько-татарського народу проголошений російськими окупантами екстремістською організацією і заборонений. І тоді, і зараз російський агресор у Криму забороняє діяльність українських патріотичних організацій, татарських національних об'єднань. Під утиском перебувають віряни і українських християнських церков, і мусульмани. Але я переконаний, як українські воїни звільнили Крим тоді, у квітні 18-го року, так ми звільнимо Крим і зараз. Також ми пам'ятаємо, що наша Верховна Рада 12 травня 16-го року провела декомунізацію також і в Криму. 75 населеним пунктам і районам півострова були повернуті історичні назви. І я знаю, як ви пишаєтесь тим рішенням, і я пишаюсь цим важливим державницьким рішенням українського парламенту. Декомунізація Криму – це також і крок до його деокупації. Дорогі кримчани, ми з вами, ми не забуваємо про вас, і я впевнений, Крим повернеться додому, у велику українську родину, бо Крим – це Україна.
Історичні долі українського та кримсько-татарського народів нерозривно пов'язані та багато в чому схожі між собою. Наші народи єднає споконвічна жага свободи, незламна воля зберігати та розвивати власну національну самобутність, а також виснажлива боротьба за право жити вільно та гідно на власній землі. 17 березня цього ж року у цьому ж залі відбулося урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди 100-річчя Української революції 1917-21 років і створення першого українського парламенту – Української Центральної Ради. Саме під час Української революції було продемонстровано можливість цивілізованого, демократичного об'єднання територій в єдину суверенну державу. Проголошено незалежність України. Ця доба стала вершиною національно-визвольної боротьби, відродження української нації та одним із найбільш складних періодів української історії, історії українського народу у ХХ столітті. І ми пам'ятаємо про ще одні історичні події, які також відбувалися 100 років тому, у 1917 році, коли в межах сучасних кордонів України це національне відродження кримсько-татарського народу. У квітні 17-го року у Сімферополі було скликано Всекримський мусульманський з'їзд, який обрав тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий комітет. Українську Раду відвідала делегація мусульман, яка звернулася з проханням підтримати їхнє прагнення до встановлення автономії Криму. Мусульмани висловлюють побажання про територіальне приєднання Криму до України. Це цитата з газети «Голос татар» за 2 липня 2017 року. Курултай, столітнє скликання якого ми сьогодні урочисто відзначаємо, розпочав своє перше засідання 9 грудня 2017 року о 14 годині в залі суду Ханського палацу в Бахчисараї після здійснення делегатами намазу. А перший український парламент, Українська Центральна Рада, привітала початок роботи Курултаю телеграмою. За підсумками першого Курултаю кримсько-татарського народу було проголошено Кримсько-татарську Кримську Народну Республіку. Було сформовано її уряд, затверджено символіку та ухвалено кримсько-татарські основні закони – першу Конституцію Криму. Мало хто знає, але кримські татари стали найпершою мусульманською нацією, яка надала виборчі права жінкам, ще до того, як це зробили багато країн Європи. Перший Курултай, обравши кримсько-татарський уряд директорією, підкреслив при цьому, що не зазіхає на права інших народів, які заселяють Крим. Я хочу нагадати слова одного із організаторів першого Курултаю, першого голови Кримсько-татарського національного уряду Номана Челебіджихана. На Кримському півострові ростуть різнокольорові троянди, лілії, тюльпани. І у кожного з них витончених квітів є своя особлива краса, свій особливий ніжний аромат. Ці троянди, ці квіти – це народи, що живуть у Криму. Мета Курултаю, зібравши їх разом, скласти з них красивий і витончений букет, заснувати на прекрасному острові Крим справжню цивілізовану Швейцарію. Курултай думає
не тільки про кримських татар, але про всі народи, які протягом століть по-братськи живуть разом з ними. Курултай запрошує їх працювати разом і буде йти з ними пліч-опліч. Кримська Народна Республіка стала першою у світі тюркською республікою. Всі інші тюркські республіки, навіть сучасна Туреччина, були засновані вже після того, як була проголошена Кримська Народна Республіка. Але наприкінці січня 18-го року більшовики захопили весь Крим, оголосивши про розпуск Курултаю і Ради народних представників, та влаштували на півострові масовий терор, який супроводжувався погромами татарських селищ. Однак Кримська Народна Республіка, проіснувавши всього декілька тижнів, залишилася в історії як свідчення того, що кримсько-татарський народ усвідомлює себе суб'єктом історії, корінним народом півострова, а Крим – невід'ємною частиною України. Розпочатий російськими окупантами у 1918 році терор продовжився у 1944-му. Тоді у хворій уяві кривавого диктатора Сталіна з'явилась ідея депортації цілого народу. Українці, які пережили Голодомор, розстріли, репресії, депортації, глибоко розуміють та поділяють біль кримських татар. Протягом кількох днів у травні 1944 року з Криму було депортовано близько 200 тисяч невинних кримських татар. І повернення на батьківщину кримських татар почалося лише наприкінці 80-х років. Але насправді волю на власній землі кримські татари отримали лише з проголошенням незалежності України у 1991 році. Здавалося, що нарешті можна вільно та гідно жити на рідній землі. Однак у 2014 році кримська земля знову стала об'єктом зазіхань російського загарбника. Знову кримсько-татарський народ поряд з українцями зазнає переслідувань та дискримінації на рідній землі. Попри всі нещастя та важкі випробування, що випали на долю кримсько-татарського народу, він зміг не тільки вистояти, а й проніс через усі роки поневірянь та депортації свою щиру любов до рідної землі. Зберіг свої прекрасні традиції, свою рідну мову, зберіг свій власний неповторний шлях миру, добра та розвитку, яким йшли його предки. Як я вже зазначив на початку свого виступу, складна та багато в чому трагічна історія двох народів, українців та кримських татар, має дуже багато спільного. В обох народів відбирали державність та рідну землю, культуру і мову, але наші народи вистояли спільно. Ми єдині, ми єдиний український народ. Ми громадяни єдиної, незалежної і неподільної України. І зараз цей скрутний для нас усіх час, попри всі внутрішні та зовнішні виклики, які стоять перед нашою країною, саме зараз надзвичайно важливим є зміцнення нашої єдності, внутрішньої єдності нашого народу. Єдності, яка є запорукою нашої перемоги і майбутнього процвітання України, могутньої, демократичної,
правової європейської держави. Вітаю вас всіх, друзі, із 100-річчям першого Курултаю кримськотатарського народу. Слава кримськотатарському народу! Слава Україні! Дякуємо шановному голові Верховної Ради України за ґрунтовний і історичний виступ і такі важливі паралелі в сучасній історії України. Слово надається представнику Президента України у Верховній Раді, народному депутату України Ірині Степанівні Луценко для оголошення привітання глави української держави. Будь ласка, пані Ірино. Шановні співвітчизники, сьогодні ми відзначаємо пам'ятну подію – 100-річчя від часу проведення першого Курултаю – національного зібрання кримськотатарського народу. У цей день наше політичне життя, яке обірвалось 1,5 століття тому, знаходить воістину нове народження. Такими історичними словами муфтій Криму Номан Челебіліджан у 1917 році відкрив перший Курултай кримськотатарського народу. За його підсумками було проголошено Кримську Народну Республіку, сформовано уряд, укладено Конституцію, яка відмінила станові привілеї та проголосила основоположні демократичні права і свободи, що полягали передусім у рівноправності усіх мешканців Криму, наданні прав жінкам на рівні з чоловіками. Знаменним є те, що у церемонії відкриття зібрання взяла участь делегація Української Центральної Ради. І хоча мрія розбудувати проголошену республіку була розтоптана більшовиками, які розпочали кривавий терор, перший Курултай став вагомою віхою в історії Криму і всієї України. Нинішня анексія Криму Росією, що марить імперськими амбіціями, знову принесла на півострів ворожнечу і страх, утиски та репресії проти кримських татар, українців, представників інших національностей, усіх, хто залишається вірними українській державі. Україна докладає значних зусиль для відновлення суверенітету і територіальної цілісності, захисту своїх громадян на загарбаних Російською Федерацією територіях. Ми наполегливо діємо політичними методами, передусім на міжнародному рівні, звертаючись до Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного кримінального суду, інших міжнародних та європейських інституцій з метою справедливого покарання агресора. Розпочато роботу над створенням у Криму національної автономії кримських татар у складі суверенної і незалежної української держави. Очікую ближчим часом від робочої групи Конституційної комісії напрацьованих та узгоджених змін та доповнень до розділу 10 Конституції України, що мають законодавчо закріпити статус такої автономії, у якій будуть забезпечені рівні права і свободи як кримських татар, так і представників інших етносів, що проживають на півострові. А в подальшому сподіваюсь на мудре і зважене рішення народних депутатів України у цьому надзвичайно важливому питанні. Переконаний, що досвід героїчної боротьби кримськотатарського народу за свої права і за свою рідну землю, його висока організованість та єдність з українською нацією у розбудові української держави стануть переконливими чинниками відновлення державного суверенітету у Криму, успішного розвитку України в сім'ї розвинених, демократичних європейських держав. Слава Україні! Героям слава! Петро Порошенко. Дякую. Дякую. Шановні учасники урочистого засідання, я передаю слово для ведення урочистого засідання першому заступнику Голови Верховної Ради України Ірині
Геращенко. Будь ласка, пані Ірина. Дякую, шановний пане голово. Просто інформуємо, що у нашого шановного голови сьогодні дуже багато дипломатичних зустрічей. І, повірте, немає жодної зустрічі ані голови Верховної Ради, ані його заступників, ані, звичайно, президента чи голови уряду, де б не піднімалося питання неприпустимості анексії Криму, повзучої анексії Донбасу і того, що питання повернення Криму стоїть на порядку денному. Ми продовжуємо наше засідання, і зараз слово надається нашому шановному колезі, народному депутату України, уповноваженому президента України у справах кримсько-татарського народу, лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву, нашому безсумнівному, найавторитетнішому депутату українського парламенту. Вельмишановний головуючий Верховної Ради, вельмишановний президент України, народні депутати, запрошені гості та телеглядачі, зокрема, наші співвітчизники і співгромадяни тимчасово окупованої території. Сьогодні дуже важлива подія в житті кримськотатарського народу. І я знаю, що зараз в Криму тисячі і тисячі наших співгромадян бачать наше засідання через онлайн-трансляцію телеканалу АТР. Тому, з вашого дозволу, шановний головуючий, я хотів би свій виступ зробити кримськотатарською мовою. Оскільки не всі в цьому залі достатньо володіють кримськотатарською мовою, мовою іншого корінного народу України, то прошу вас взяти наушники, по яких можна вислухати синхронний перевод українською. І щоб не створювати труднощів для нашого перекладача, я постараюся строго придерживаться тексту, не делать каких-либо экспромтов. Вельми шановні народні депутати України і делегати другого Курултаю кримсько-татарського народу, поважні гості, рівно 100 років тому, коли після 135-річної окупації Росією Криму і повалення царського режиму народи імперії, що розпались, отримали право вільно висловлювати свої волю і думки, öz kaderini kendileri tarafından tayin etmek için aktif hareketlere geçtiler. кримські татари здійснили відчайдушну спробу реалізувати своє законне право на самовизначення на своїй землі. Вони в першу чергу відродили свій традиційний представницький орган Курултай, тобто національний парламент, який оголосив Кримську Народну Республіку. У першій же статті Конституції Республіки мовилось, що всі етноси в Криму мають право на самовизначення в рамках єдиної республіки. Також чітко визначалося і те, що форма управління республіки і склад її керівництва мають бути визначені краєвим засновницьким зібранням, куди запрошувалися представники всіх національних організацій півострова, лідер Курултаю і глава республіки Kurultayın lideri Numan Çelebi Cihan'ın ifade ettiği fikirlerine göre
Лідер Курултаю і глава республіки Нуман Челебіджіхан у своїх виступах говорив про те, що розглядає етноси, які проживають в Криму, як різноманітні квіти, поєднані разом, складають чудовий букет і забезпечать процвітання Криму. Кримські татари в особі свого представницького органу перед загрозою більшовицької навали, що насувалась, марно намагались консолідувати всі сили півострова для запобігання цій загрозі. Проте їх зусилля не були успішними. Виховані у дусі імперської зневаги і ворожості до будь-якого інородця, російські політичні сили в Криму не могли змиритися з тим, що у них мають бути рівні права з представниками корінного народу. І вони продовжували торочити про неділімость матушки Росії. Деякою мірою їх заколисували чутки, що розповсюджувалися більшовицькими матросами у Севастополі, про те, що ті в Криму нікого не чіпатимуть, а воюватимуть лише з татарами. Правда, була ще певна підтримка з боку нечисленних в Криму сил українських націоналістів. Тому військові формування кримських татар стали практично єдиною силою, що здійснювали якийсь спротив просуванню більшовицьких сил на початку січня 1918 року. Але сили були геть нерівними. Під час кровопролитних боїв під Бахчисараєм тривалістю 1,5 дні 12-13 січня 1918 року кримсько-татарський ескадрон було знищено силами більшовиків, переважаючою в 10 разів кількістю. В Криму запанував червоний терор. Обіцянки не чіпали нікого, крім кримських татар. Звісно, теж були швидко забуті. Було розстріляно або заживо втоплено у Чорному морі тисячі і тисячі людей, в тому числі палких прихильників неділімої матушки Росії. Ve Kırım'da kırmızı terör başlandı. Binlerce insanlar kurşuna dizildi veya ayaklarına taş bağlanıp Karadeniz'e atıldı. Yani diri boğuldular. Bu sırada Matuşka Rusya'nın birlik taraftarı olan insanlar da kurşuna dizildiler ve öldürüldüler. Kırım Tatar halkının lideri, Kurultay'ın lideri, şair був арештований, запроторений до Севастопольської в'язниці, а потім 23 лютого розстріляний та кинутий у море і голова Кримсько-татарського Курултаю, голова уряду Кримсько-татарської Народної Республіки, поет, автор гімну кримсько-татарського народу Нуман Челебіджіхан. 1920 senesi Після остаточного повалення радянської влади в Криму у 1920 році більшовики з пропагандистською метою, а саме з метою привернення симпатій тюркського та ісламського світу, створили 18 жовтня 1921 року Національно-територіальну республіку Кримську АРСР. З державною кримсько-татарською мовою поряд із російською. Деякі діячі Курултаю, які залишилися живими, навіть отримали високі посади в цій республіці. Але це тривало зовсім недовго. Вже наприкінці 20-х років, після розстрілу глави республіки Велі Ібраїмова, почався масовий відстріл або відправлення у винищувальні радянські табори майже всієї національної інтелігенції та передовсім колишніх делегатів Курултаю.
birinci kurultayın 100 yıllıgını kaydetmemiz. Тому можна сказати, що сьогодні ми відзначаємо сторіччя розстріляного кримсько-татарського Yıllar Курултаю. geçti. Пройшли роки. 1991 року, Горбачов'un перестройкасы, тобто через beraber kelgen 70 років після встановлення радянської влади в Криму і 47 років після геноциду і тотальної депортації 1944 року, кримські татари, переважна більшість яких знаходилась в місцях заслання, скориставшись свободами Горбачовської перебудови, зуміли провести демократичні вибори своїх делегатів і скликати в Сімферополі другий Курултай кримсько-татарського народу. Серед інших документів, другий Курултай ухвалив декларацію про суверенітет кримсько-татарського народу на своїй історичній батьківщині. Ve bundan sonra bütün Kırım Tatarlar yaşayan yerlerde yerli ve bölge meclisleri На цьому seçildi. Курултаї був обраний вищий представницько-виконавчий орган Меджліс кримсько-татарського народу, а потім вже у всіх місцях проживання кримських татар були обрані місцеві і регіональні меджліси. Resmen tanımadı. Tam tersine Як і слід було terör, очікувати, Совєт радянська влада моментально оголосила Курултай та Меджліс антирадянськими та антиекстремістськими організаціями. Baskılar yapmak, onları hapislere atmak artık Sovyet rejimin gücü yoktu. Kendisi Правда, розгорнути ölüm репресії bosagасındaydı. проти Курултаю радянська влада не Sovyetler була- Birliği dağıldıktan sonra вже їй було не сила. Вона сама Rusya вже перебувала Federasyonu на порозі birinci власної смерті. yöneticileri Kırım Tatar Milli Kurultayı'nın Вже після розпаду Радянського Союзу нова влада Російської Федерації висловила готовність визнати Курултай у якості єдиного вищого представницького органу, обіцяли навіть суттєву допомогу у вирішенні соціальних проблем народу, але за умови, Biz що 1994 senesi кримські татари, у свою чергу, підтримають указ про денонсацію указу 1954 року Верховної Ради СРСР про передачу Криму до складу України, що на той час готувався. elbette biz böyle pazarlığa girmedik. Böyle şartları biz kabul etmedik. Безумовно, ми не могли погодитись на таку Bundan домовленість, sonra bütün і ця домовленість не була досягнута. Тому всі наступні роки російські спецслужби і пропагандистський апарат працювали на дискредитацію системи національного самоврядування кримсько-татарського народу, на внесення розколу у середовище кримських татар, grupları destek edip aynı zamanda надаючи потужну підтримку проросійським силам у Криму. Російські засоби масової інформації постійно намагалися залякати мешканців Криму і всієї України сепаратизмом кримських татар, звинувачуючи їх то у планах відокремитися від України і приєднатися до Туреччини, а то і у спробах створити в Криму другу Чечню, а то й навіть у намірах наслідувати приклад Косово. Birinci günlerinden Kırım Tatar halkının vatanlarına kayıtıp gelmeye hakkı var olduğunu ve bu Всупереч hakkı очікуванням destekleyeceğini, кримських татар, Курултай не був визнаний і Україною, хоча Україна з перших днів своєї незалежності оголосила курс на повернення кримсько-татарського народу і відновлення всіх його прав. Bunu tanımadı. Bu konuda çeşit sebepler Причини söylediler. висувалися різні, але в основному було небажання викликати невдоволення проросійської частини населення Криму і самої Росії. Ve neticede В результаті meselelerimiz çözülmedi. Çok vatandaşlarımız da vatanlarına kayıtıp olamadı. деякі ж керівники держави не приховували своїх побоювань по відношенню до кримських татар, що посилено поширювала російська пропаганда. Багато соціальних, земельних, освітніх, культурних і правових проблем корінного народу
Проблеми повного їх повернення на свою історичну батьківщину десятиліттями не вирішувались. İşte maalesef gerçekler böyle. На жаль, на той час це була реальна ситуація, з якою стикалися. Şimdi çok siyasetçilerin, analitika yapan insanların fikrine göre eğer de Ukrayna devleti І хоча якісь проблеми на той час і були вирішені, то в основному завдяки єдності і консолідації народу, який в умовах відносної демократії повною мірою міг відстоювати свої права. Uluslararası kaidelere göre insanların, milletlerin kendi kaderleri tayin etmeye hakkı olan prensiplere göre Milli Muhtar Cumhuriyet kurmuş olsaydı, belki de Rusya böyle kolaylıkla Достатньо сказати, що більше 2 десятків років кримські татари не могли добитися ухвалення Верховною Радою закону про відновлення прав депортованих. Цей закон ухвалили лише після Революції Гідності і окупації Криму російськими військами. Onur devrimi bu memlekette çok şey değiştirdi. Hem halk içerisinde hem devlet seviyesinde herkes. Зараз більшість експертів схиляється до думки, що якби Україна вела в Криму виважену і системну політику, якби статус Криму відповідав правам корінного народу на самовизначення, а не був би якоюсь аморфною республікою-гуртошитком, то його окупація в 2014 році була б, якщо не повністю виключена, то у всякому разі вкрай ускладнена. Революція Гідності багато змінила в нашій країні. Значно змінився погляд на Крим і проблеми корінного народу, як і в цілому в суспільстві, так і у вищих ешелонах влади України. Виступаючи на вечорі «Реквієм» у зв'язку з 72-ю річницею депортацією, Президент держави мовив: ми хоч із запізненням, але усвідомили необхідність створення в Криму національної автономії кримських татар з повним гарантуванням рівних прав і свобод етнічних українців, росіян та інших етносів півострова. Ми ж дуже сподіваємось, що зміни, розроблені робочою групою Конституційної комісії до 10-ї статті Конституції України про статус Криму, будуть ухвалені Верховною Радою України, і справедливість по відношенню до корінного народу Криму восторжествує. Öldürülen kurultay milletvekilleri, aziz ruhları, Вічна пам'ять полеглим делегатам першого кримсько-татарського курултаю 100 років тому. Kırım Tatar halkına şan şerefler olsun. Ukrayna devleti bin yaşasın. Слава кримсько-татарському народу! Слава Україні! Дякуємо, шановний Мустафа Ага, і дуже дякуємо вам за цю можливість почути кримсько-татарську мову в стінах українського парламенту. Це чудово. Шановні колеги, друзі, ми продовжуємо наше урочисте засідання, і зараз для вашого огляду буде демонструватися відеосюжет, присвячений 100-річчю першого курултаю кримсько-татарського народу. Прошу вашої уваги. Ант еткенмен, сөз бергенмен, милеті үшін өлмеге. Ант еткенмен, сөз бергенмен, милеті үшін өлмеге. Це Ніяра, Аліме і Арзи. Вони діти кримських татар, які сьогодні живуть у Києві. Вони народились у Криму вже після того, як їх батьки повернулись на історичну батьківщину після довгих років вигнання.
Але сьогодні вони знову вимушені покинути свою землю. Але ще зовсім нещодавно їх життя в рідному Криму було таким щасливим. Перше листопада 2013 року. Бахчисарай, Ханський палац. Урочиста церемонія вступу до повноважень нового голови Меджлісу і нового демократично обраного на національному з'їзді Курултаю його складу. Усі, хто був того дня у Ханському палаці, усвідомлювали, на їх очах будується історія. У цей яскравий та сонячний день усі були щасливі. Дорослі та діти танцювали хайтарму та хоран, а очі старших були наповнені сльозами радості. І згадували, що майже 100 років тому, 27 листопада 1917 року, у Ханському палаці урочисто відкривався національний з'їзд, перший Курултай кримсько-татарського народу. Його проведенню передували місяці напруженої праці лідерів кримських татар того часу. У кінці лютого 1917 року на зібранні Кримської мусульманської благодійної спільноти був створений тимчасовий мусульманський революційний комітет. Йому вдалося провести вибори по Криму, і 25 березня 1917 року був скликаний Всекримський мусульманський Курултай. З'їзд обрав тимчасовий кримсько-мусульманський комітет, головою якого став 32-річний Номан Челебіджихан. Він був обраний муфтієм, головою Таврійського Магометанського духовного правління, повноваження якого визнавали не тільки кримські, а й польські та литовські татари. Головою вакуфної комісії став ще молодший Джафер Сейдамет. Обидва вони знаходились у розпорядженні діючої армії в Одесі. Правління мусульманського комітету у главі з Челебіджиханом переходить до широкомасштабної діяльності. Створюється духовне і земельне управління, реформуються національні заклади просвітництва, засновуються газети «Міллет» і «Голос татар». У цей період Кримський півострів опиняється у центрі протиборства кількох політичних сил, цілі котрих протилежні кримсько-татарської, прагнучої до автономії, російської, бажаючої будь-якою ціною зберегти Крим у складі оновленої Росії, більшевицької, з її спробами встановити на півострові радянську владу і, нарешті, української, котра прагнула приєднати Крим до автономії, а з часом і незалежної України. Політичні цілі кримських татар були викладені у передовій статті органу тимчасового кримського мусульманського виконавчого комітету «Голос татар» від 22 червня 1917 року. Кримські татари не дозволять становити в Криму політичну гегемонію будь-якого народу, який не має на неї ні культурних, ні історичних, ні етнографічних прав. Не дивлячись на дипломатичність Челебіджихана, у кримсько-татарського національного руху цього періоду практично немає союзників. 23 липня 1917 року Челебіджихана, що тільки повернувся із Казані, арештували. Муфтія Криму було звинувачено у державній зраді за підозрою у зв'язках з ворожою Турцією. Величезний натовп кримських татар рушив під стіни в'язниці з вимогою звільнити свого лідера. Не повіривши заявам адміністрації в'язниці про те, що муфтія тут немає, група кримських татар провела обшук по усім камерам. Наступного дня відбувся екстрений з'їзд кримсько-татарських організацій, і тоді ж губернська адміністрація була вимушена звільнити Челебіджихана. Були у лідерів кримсько-татарського руху і контакти з діячами Української Центральної Ради. Влітку 1917 року у Київ прибула делегація представників Мусвиконкому у складі Джафера Сейдамета і Амета Азінбашли. Вони зустрілись з керівництвом Української Центральної Ради Михайлом Грушевським, Олександром Шульгіним та Володимиром Винниченко. Обидві сторони озвучили позицію співпраці, але домовленості про входження Криму до України не послідувало. Наступні етапи переговорів з українською стороною підтвердили цю позицію. Центральна Рада визнала, що Крим належить кримцям, які можуть керувати ним, як їм заманеться.
Це означало визнання лідерами української революції самостійності Криму. На з'їзді кримсько-татарських громадських організацій 1 жовтня 1917 року у Сімферополі Челебіджихан сформулював актуальні політичні цілі кримських татар. Наші наміри зводяться до встановлення в Росії демократичної федеративної республіки, що гарантувала б нашу самостійність як нації, за винятком питань зовнішньої та військової політики. Незадовго до початку Курултаю Челебіджихан підтвердив вірність цим принципам. На Кримському півострові ростуть різнобарвні троянди, лілії, тюльпани. І у кожної з цих витончених квіток своя особлива краса, свій особливий ніжний аромат. Ці троянди, ці квіти – народи, що проживають в Криму. Татари, слов'яни, вірмени, євреї, німці та інші. Мета Курултаю, зібравши їх разом, створити красивий та витончений букет, заснувати на прекрасному півострові Крим справжню цивілізовану Швейцарію. Курултай думає не тільки про кримських татар, але й про всі народи, що протягом віків живуть з нами у братерстві. Курултай запрошує їх працювати разом. Конституція, прийнята у грудні 1917 року на Курултаї, була по-справжньому демократичною. У ній говорилось про загальне виборче право, скасування звань і станових привілеїв, про рівноправність чоловіків та жінок, про порядок скликання парламенту та вибори національного уряду. Здійснити ці починання молодій Кримсько-Татарській республіці не судилося. У результаті кровопролитних боїв середини січня більшовики розігнали Курултай. З 22 по 24 лютого в Севастопольській в'язниці було розстріляно близько 600 чоловік, у тому числі Номан Челебіджихан. Його смерть викликала шквал обурення серед мусульман країни. Потім настали важкі часи. Вигнання кримських татар з рідної землі, десятиліття героїчної боротьби за повернення в Крим та відновлення державності. Найважливішим етапом цієї боротьби став другий Курултай кримсько-татарського народу. Він проходив у Сімферополі з 26 по 30 червня 1991 року і увійшов в історію як другий. Другий Курултай кримсько-татарського народу затвердив кілька фундаментальних документів. Декларацію про національний суверенітет кримсько-татарського народу, звернення до всіх жителів Криму, звернення до кримсько-татарського народу, звернення в ООН, звернення до президента СРСР та інші. Курултай обрав меджліс кримсько-татарського народу на чолі з Мустафою Джемілєвим. Проведений через 74 роки національний з'їзд кращих представників народу став символічним виявом перемоги національного руху та народу, воскресшого як фенікс із попелу. Трагічно склалася доля Криму та його корінного народу кримських татар за останнє сторіччя. Але історія завжди надає шанси та можливості. Саме тому ті, хто її будує, мусять обрати правильний шлях для себе та для нащадків. Будет горе bir yaşasam, Kurultay var han olsam. Будет горе bir yaşasam.
Шановні колеги, я запрошую до слова голову Меджлісу кримськотатарського народу, президента Всесвітнього конгресу кримських татар, народного депутата України, нашого шановного колегу Ріфата Чубарова. Прошу вас. Вельми шановна пані голово, вельми шановні панове президенти України, прем'єр-міністри України, віце-прем'єри, члени уряду України, Урметлі Мустафа, високодостойні муфтії, духовні отці, вчителі, пані та панове, проведення урочистого засідання у Верховній Раді України з нагоди 100-річчя першого Курултаю кримськотатарського народу за участю провідних українських політиків, народних депутатів України, членів уряду України, делегатів чинного 6-го скликання Курултаю кримськотатарського народу, членів Меджлісу кримськотатарського народу, представників кримськотатарської діаспори з Литви, Польщі, Румунії, Туреччини, шановних іноземних дипломатів, свідчить про кардинальне змінення в розумінні ролі і місця кримськотатарського народу у сьогоденні та у майбутньому української незалежної держави. Але скажете ви, чому це сталося лише тоді, коли рідна земля наша, Крим, потрапив під тимчасову російську окупацію? Так, це правда. Але впевнений, що кримськотатарський народ за підтримку української нації, української держави, складовою частиною якою є Крим, пройде і через це випробування. У багатьох кримськотатарських оселях по всьому світові, а думаю, що по всіх домівках в рідному Криму, через пряме мовлення українських телеканалів, в тому числі АТР, уся увага зараз прикута до нашого засідання. І не лише кримських татар, але й етнічних українців, багатьох інших, хто не сприйняв і ніколи не сприйме російську окупацію. Всіх, хто залишається в Криму вірними своїй рідній землі, своїй українській державі. Я хочу від всіх нас привітати наших співвітчизників та співгромадян, які в умовах російської окупації, постійних гонінь та репресій зберігають рідну землю, охороняють Крим і чекають на нас, на Україну, разом з поверненням якої в Криму відновиться справедливість і правда. Я хочу, щоб ми привітали весь наш народ, який зараз в окупованому Криму, на рідній землі, чекає на нас. І той час, який ми повернемося, він буде найщасливішим для нас. Повернемося на землю свободну від окупантів, де відновиться суверенітет української держави. Я хочу, щоб вони це бачили. Дякую. На самому початку нашого урочистого засідання разом з нами були наші герої, заступники голови Меджлісу Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров. Зараз їх немає, бо вони вже поїхали, полетіли
завтра вранці у Відні буде зустріч міністрів іноземних справ країн-членів ОБСЄ, і там вони мають з ними зустріч, де будуть говорити про те, як нам скоро повернути український суверенітет над Кримською землею. Я це говорю про те, щоб ще раз з цієї трибуни сказати, що всі, хто там, в Криму, зберігає гідність, і той, хто не схиляє голову, то всі вони в Криму є справжніми героями. І хочу, щоб ми їм поаплодували. Я дозволю собі попросити вас перенестися в думках на 100 років назад. На початку 1917 року розпадається велика за розмірами Російська імперія, у складі якої перебували десятки і десятки поневолених народів. І зрозуміло, що народи тієї імперії, які відчували себе самодостатніми, ті народи, які зберігали історичну пам'ять про своє гідне майбутнє, не могли не спробувати скористатися цим розпадом як наданим їм історичним шансом на своє відновлення. Українці і кримські татари не були виключенням. Тим більше, що в багатьох кримських татар зберігалася пам'ять, яка передавалася з покоління в покоління про втрату ними своєї багатовікової державності, Кримського ханства, що сталося внаслідок завоювання Росією Криму у 1783 році. І хоча з моменту першої анексії Криму до подій 1917 року, що передували першому Курултаю кримсько-татарського народу, пройшло лише 134 роки, Криму були нанесені катастрофічні удари. Практично моноетнічний склад населення Криму був штучно змінений російською колоніальною владою шляхом агресивного витіснення корінного народу за межі півострову. Тим не менш, на початку 1917 року кримські татари, об'єднавшись навколо впливової групи молодих представників народу, послідовників реформаторських ідей, які пропагував великий кримськотатарський просвітник Ісмаїл Гаспринський, заявили впевнено на весь світ: кримські татари мають право і спроможні вирішувати власну долю. Очолив ці процеси високоосвічений 32-річний юрист і богослов, муфтій Криму Номан Челебіджихан. Будучи добре обізнаними в революційному підйомі українського народу, а також те, що українці так само перебували під гнітом Росії, очільники кримських татар намагалися знайти порозуміння із Українською Центральною Радою в Києві, що стала представницьким органом українських демократичних сил і очолила національно-демократичну революцію в Україні. Але особливих успіхів в цьому напрямку не відбулося, зокрема через те, що не домовилися щодо можливого територіального приєднання Криму за умови збереження ним певної автономії, яка би виходила з наявності його корінного народу. Отже, тоді, 100 років тому, рішення щодо об'єднання зусиль для подальшої спільної боротьби, в тому числі проти зовнішніх ворогів, не було досягнуто. В результаті, як засвідчила історія, на довгі десятиліття програли як українці, так і кримські татари. Якщо виходити з того, що історія вчить тому, що нічому нікого ніколи не вчить, то доводиться погодитися, що це стосується і нашого покоління. Відновлення в лютому 1991 року Кримської автономії на умовах Москви і в інтересах лише російської етнічної спільноти при повному ігноруванні інтересів етнічних українців, які проживають на півострові, при абсолютному ігноруванні прав кримськотатарського народу, який тільки почав повертатися на свою батьківщину з місць вигнання,
стала катастрофічною помилкою незалежної України. Ми зобов'язані якомога терміново виправити цю ганебну помилку. І ми розпочали цю роботу. Частиною Конституційної комісії України за прямою участю членів Меджлісу кримськотатарського народу щойно розроблений проєкт змін до розділу 10 Конституції України «Автономна Республіка Крим». Безумовно, через лічені дні цей проєкт буде публічно обговорюватися серед різних верств українського суспільства і особливо в кримськотатарському середовищі. На засіданнях Меджлісу кримськотатарського народу. Я знаю, що сьогодні тут буде мати виступ заступник голови Конституційної комісії України і голова робочої групи, яка підготувала ці зміни, професор Буткевич, і, можливо, він зупиниться на цих моментах. Я не хочу це передваряти. Хочу сказати про те, що якомога скоріше хотілося б, щоб вже на цій сесії ми або Президент України за нашим поданням, за поданням Конституційної комісії, вніс цей проєкт до розгляду Верховної Ради, а Верховна Рада України більшістю 226 і більше голосів відправила би на розгляд Конституційного суду України, аби потім повернути на наступній сесії. Ми переконані в тому, що переформатування Кримської автономії, що надання йому змісту, який би виходив з безумовного права кримськотатарського народу на самовизначення на власній землі і у складі української держави, є найкоротким шляхом до деокупації Криму і відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом. Я хотів би з цієї трибуни урочистого нашого зібрання ще раз подякувати всіх тих в Криму, хто зберігає власну гідність, хто не схиляє голову перед російськими окупантами, хто надає підтримку один одному. Сьогодні в нас більше 50 людей, які є у ув'язненнях. Ми хочемо висловити підтримку їхнім сім'ям. Більше 110 дітей в цих родинах, які потребують на нашу допомогу, і ми будемо об'єднувати зусилля всіх наших друзів для того, щоб ця допомога своєчасно до них доходила. Ми робимо і будемо надалі робити все для того, щоб ті цілі і завдання, які були поставлені першим Курултаєм кримськотатарського народу, нарешті були виконані діючим складом Курултаю, 6-го Курултаю. І якомога скоріше ми всі разом з нашими достойними товаришами, з достойними очільниками України зібралися на наше свято Бахчисараї, і де б поставили б вже останню точку щодо реалізації всіх тих планів і всіх тих напрацювань, які тут зараз здійснюються. Це буде обов'язково, і це буде в такі короткі терміни, що ми всі будемо не лише і не тільки свідками цього, як це проходить, ми будемо конкретно тими, хто це буде реалізовуватися. Хочу поздоровити весь кримськотатарський народ, всіх наших сусідів в Криму, тимчасово окупованому Росією, все українське суспільство з таким дуже пам'ятним і знаменною подією в житті України – 100-річчям Курултаю кримськотатарського народу. Ми обов'язково повернемося
підвалини, закладені першим Курултаєм кримсько-татарського народу, дають нам міцні підстави для життя, для майбутнього у вільному Криму в складі незалежної української держави. Слава кримсько-татарському народові, слава Україні! Дякуємо, шановний пане